річниця Волинської трагедії. Ви ще знаєте про ці події? Це про розстріли цих в'язнів? Ні. Ні? Це про українсько-польські відносини. Ага, відносини. Про ту всю різанину, так? Ага. Ви знаєте щось про ці події? Можете розказати? Ну так, тільки приблизно так. А що ви знаєте про Волинську трагедію? Волинську трагедію теж не знаю. Ну, вчили з історії? Ну, ми ще до того не дійшли просто. Було таке страшне, різали під водами, вони втікали. Але хто кого різав? А і тільки, вона так і розказувала, поляки наших, а наші за, те, ну, за це мстили, що вони так роблять, і наші різали, і наші вбивали тих. Це було б уютно. Що поляки наших з жорстокістю такою вбивали? Це мені ще розказувала тітка. Все-таки поляки були жорстокі. А про Волинську трагедію ви що знаєте? Знаєте, ні. Про Волинську трагедію ви що знаєте? Вибачте, я не місцевий, не знаю. Ви знаєте щось про Волинську трагедію? Ні. 11 липня. Волинська трагедія, різня. Правильно. А що ви знаєте про ці події? Це обоюдна була різня між поляками, етнічними поляками і етнічними українцями. Яка українська повстанська армія і вирізала поляків, а армія краєва, польська, вирізала українців. Ну яке може бути ставлення? Ми на своїй землі були. Ну. А що нам приписують, ну, то було обоюдно, але ж ми захищали свою землю.